На даний момент композиція по конкурсу, композиція звільнення знаходиться в мене в майстерні. От вона отак от виглядає зі всіх сторін. Ярослав Костко – автор майбутнього пам'ятника. Каже, саме так він бачить постать майстра Пінзеля, зображення якого не існує. І саме із цим своїм твором він виграв у конкурсі скульптур у жовтні 2019-го. Ми бачимо в першу чергу безлику фігуру самого майстра Пінзеля. Тобто те, як про нього нічого не відомо, немає жодної згадки ніде про нього абсолютно. Це абсолютно така містична особа, дуже-дуже талановита. І, власне, фігура птаха символізує його творчість, його потенціал, який він вивільнив. Називається робота «Звільнення». Львів'янка Івона Лобан, яка популяризує постать Пінзеля, минулого року й організувала конкурс скульптур. За підсумками голосування визначили, яку саме скульптуру даруватимуть місту. Для того, щоб поставити скульптуру, сама скульптура коштує одні гроші. Але ще туди має бути залучений архітектор, який підготує подіуми, підготує майданчики. Це трошечки вимагає коштів. Ми це все візьмемо на себе, але я це мушу узгоджувати з місцем, які вже виділить міська рада, і тоді вже від того почнуться вестися розрахунки. Документи і пропозиції у мерію надіслали одразу після завершення конкурсу. Проте досі невідомо, де саме встановлять скульптуру. Як тільки нам місто дасть дозвіл на місце, де може стояти ця скульптура, починаються пошуки мецената, який захоче увіковічити своє ім'я. Тобто там буде на пам'ятнику написано, ким подарована ця скульптура місту. Дуже пасує ця скульптура біля органного залу. Там навіть є такий п'єдестал. Мені вона надзвичайно пасує на площі Митній біля музею Пінзеля. Чому не поєднати сучасну скульптуру, подаровану містом, і класичну класику? Є палац Потоцьких, подвір'я. Тобто, насправді, є дуже-дуже багато локацій гарних, де вона буде прикрашати. За виділенням місця під пам'ятник Пінзелю Івона Лобан звернулась до львівської мерії минулоріч. Каже, хоча точних даних про дати народження і смерті майстра немає, але саме 2020-го, за даними деяких істориків, відзначають 300-ліття із дня народження скульптора. За словами Івони Лобан, якщо найближчим часом місто надасть місце, де можна буде розмістити пам'ятник, його можуть виготовити та встановити до кінця року. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.